Овен, ви абсолютно впевнені в тому, що здатні виконати навіть неможливі завдання, незважаючи на те, що у вас заплановано на сьогодні так багато справ. Звичайно, впевненість у своїх силах – це прекрасно, проте іноді вона буває недоречною. Тілець. Сьогодні ви будете схильні все перебільшувати, що призведе до того, що маленьке непорозуміння перетвориться на справжню драму. Якщо хтось зачепить вас заживе, навряд чи ви будете підбирати вирази, щоб сказати цій людині, що ви про неї думаєте. Близнюки. У зв'язку з сьогоднішньою балакучістю Меркурія ви будете вимовляти тисячі слів за хвилину. Ніхто не зможе вас переговорити. У деяких ситуаціях це навіть може зіграти вам на руку. Проте постарайтеся не упустити момент, коли варто притримати язика за зубами. Рак. Вам буде досить складно тримати свої думки при собі, навіть якщо ви будете чудово розуміти, що це було б найрозумнішим рішенням. Якась ваша частина шалено хоче висловитися, наче це її святий обов'язок – розкрити світу те, що криється у вашій душі. Лев. Ймовірно, хтось із вашого оточення принесе вам відмінну новину. Отримана інформація змусить вас подивитися на події свіжим поглядом і виявити деталі, які весь час переховувались від ваших очей. Діва. Ви відомі своїм критичним мисленням, однак сьогодні готові будете вийти за звичні рамки. У ваше сузір'я входить ретроградний Меркурій, який надасть вам величезне поле для розумової діяльності. Терези. Останнім часом ви дуже мало спілкувалися зі своїми друзями, і у ваших стосунках почав пробігати холодок. Однак сьогодні у вас буде можливість виправити сформовану ситуацію. Не пропустіть її. Скорпіон. Друзі та колеги дадуть вам ту підтримку, якої ви зараз так потребуєте. Можливо, ви отримаєте якусь приємну новину, яка допоможе зняти напругу останніх днів. Однак це не означає, що життя стане простішим. Стрілець. Сформовані обставини змушують вас сумніватися в собі, проте ви неодмінно з усім спораєтеся. Якщо ви не впевнені у своєму наступному кроці, порадьтеся з кимось, кому ви довіряєте. Ця людина зможе дати вам цінну пораду. Козиріг. Ви склали грандіозний план і впевнені, що слідкувати йому – найкраща стратегія на сьогоднішній день. Ви знаєте, що завдяки вашим розміреним діям все нарешті стане на свої місця. Крім того, ваша увага до дрібниць додасть вам продуктивності. Водолій. Можливості будуть з'являтися перед вами в найнесподіваніший час і при найнесподіваніших обставинах. Однак майте на увазі, що привабливі пропозиції, які вам роблять, не завжди такі прекрасні, якими здаються на перший погляд. Риби. Вам захочеться повернутися до своїх нереалізованих мрій і надій, коли друг розповість вам надихаючу історію про свої досягнення. Те, що почнеться як звична розмова, може перетворитися на справжнє грандіозне починання. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!